архітектор і дизайнер Дмитро Чвіж. Вважає свою професію такою, що потребує постійного вдосконалення. Щоб досягти у ній успіхів, кожен наступний об'єкт має стати ще кращим, повинен приносити задоволення не тільки замовнику, а й самому автору. А ще, вважає Дмитро, час вимагає універсальності і різноплановості. Саме тому він працює над різними об'єктами і не зациклюється на чомусь одному. Квартири, офіси, ресторани. Кожен дизайн-проєкт – це пошук різних рішень, адже кожен замовник потребує найкращого. І головна задача дизайнера – це краще знайти. Вдалий дизайн – запорука вдалих продажів, якщо мова йде про інтер'єри громадських місць. А дизайн вашого життєвого простору – це інвестиція у майбутнє, щасливе і комфортне. Головна риса, яка характеризує портфоліо дизайнера і архітектора Дмитра Чвіжа – власний погляд на те, яким має бути простір. Тому його об'єкти – для тих, хто прагне уникнути шаблонів інтер'єрів масового вжитку. Саме тому робота Дмитра така затребувана. Для тих, хто прагне створити свій унікальний життєвий простір, варто переглянути реалізовані об'єкти Дмитра Чвіжа – квартири, будинки, офіси і громадські місця. Ваше найкраще рішення – вибір професіональних послуг. Архітектор-дизайнер Дмитро Чвіж.